І наостанок про утеплення. Коли це робити, як не зараз. Ви знали, що цієї зими найголовніші тренди – балаклава і хутряна панама. Ба більше, модельєри певнять, шапка у гардеробі – це не тільки тепло, а й головна деталь вашого образу. Вікторія Покатілова з'ясувала, як у морози бюджетно і ефектно підкреслити красу. Яскравий светр, пальто і шалик чи сумка? Довго я шукала, чим підкреслити зимовий образ, і зовсім прогадала. Бо модний глянець каже, головний аксесуар зими – шапка. У мене є бежеві, чорні, сірі і коричневі. Та всім цим шапкам декілька років. Яка ж вона трендова шапка цього сезону? Йдемо шукати. Варіанти мене здивують, одразу запевнила українська стилістка Христина Олексійчук. Ну що, підемте смотрети головний аксесуар зимнього сезону? Саме аксесуар, адже просто шапкою пік трендовості нині назвати складно. Пропоную почати з найспорного і найяркого варіанту – з балаклави. Це зв'язано із пандемією, з коронавірусом, з всякими цими тенденціями. Це така шапка-маска. Да. Пробую оселитися в цій шапці. Та обличчя ніхто не побачить. Далі. Зимою ми залишаємо берет для тих дівчинок, які там не люблять шапки. Панамки, вони залишаються актуальними. Екомех, а також це екокожа. Утеплені варіанти панам, вони є в мас-маркеті, вони немного нагадують наші пуховички. Ну, мені явно буде не надто. А чим же можна прикрити вуха? Дизайнерка Тетяна Рижикова дивує нас новинкою. Косинка, капюшон, як на манекені, вона двостороння, повністю все закрите, ні дощ, ні вітер, ні сніг вам не страшен. Та де ж та сама шапка? Модна, але в'язана, наче в дитинстві. Фасони вот таких шапок Бінні, вони дуже багатообразні. Зараз ця модель шапки з'явилася на подіумах багатьох світових брендів. Тобто ми бачили там і Діор, і Прада. Колір цього сезону здебільшого спокійний. Чорний, білий, бежевий, сірий. У тренді також яскраві деталі. Зелений, або синій, красний. Вам потрібно розуміти, що ви будете її якось з чимось міксувати. Та у прагненні акцентів зважайте на матеріал. Синтетичні матеріали, вони у нас яркі, багатообразні, тому що синтетику легше покрасити. 100% ангора в ательє коштує... Тут 2600. Вуаля! Столичний дарунок – той же фасон, утричі дешевший. Вона у нас на 50% із шерсті на флісі. Доволі тепленька буде, так. Да. Рекорд цін на секонд-генді. Там у нас асорті. Це вже розпродаж. Знаходимо й екстравагантність, і зручність. Це буде та ж сама шапка Бінні. Це стоїть 10 гривень. Та усе це везіння у пошуку. А якщо потрібна конкретна модель і ціна? Малювати нитками. Оксана на цю зиму сама зв'язала трендові шапки. Це така ідеальна форма, на якій можна створювати різні прикраси, акценти. Та сама Бінні, про яку зараз всі говорять, по суті. По суті, так. На шапку Бінні яскравий малюнок. Це техніка інтарсії – ввалювання ворсу голкою. Собі буду робити віконечко. Ввалюю якби в саме полотно. Ось наше віконечко. І це ми його зробили за хвилин 7. Так. Собівартість до 600 гривень. А як нема часу в'язати власноруч, можна комусь замовити. За пару днів, я думаю, що можна зробити її. Я собі обрала синю Бінні з пташкою. Для нинішніх трендів головне, щоб до душі. Це завжди якийсь такий завершальний акцент, як така вишенька на тортику на голові. Да? Вікторія Покатілова, Євген Задоя, Данило Тузов. Програма «Вікна» СТБ.